Нещеплена Україна. Колективний імунітет українців зараз найгірший у світі. Це дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ситуація катастрофічна, наголошують експерти. В Україну безперешкодно заходять давно забуті смертельні хвороби. Втім, деякі батьки досі бояться вакцини більше, ніж... У висотному будинку біля станції метро жив собі хлопчина гарний, у якого все гаразд. Поважали всі Антона, бо усім робив добро. І тому, що був здоровим і веселим повсякчас. Тільки грати раптом тощо стало ні з ким у дворі. Захворіла вся команда. Як погано дітворі. І Антон питає маму. А чому здоровий я? А в Миколи захворіли Толя, Вася, вся сім'я. Любий мій, сказала мама. Щеплення ти всі зробив. Це тому, що треба слухати все, що лікар говорив. Грипу, діти, стережіться, бо з ним легко заразиться. Від людини до людини він летить, немов на крилах. Він ускладнення несе. Всі ми знаємо про це. Бронхіт, і серце, і середнє вухо, запалення легень, аж страшно слухать. Щоб на грип не захворіти, треба щеплення робити. Та босоні ж бігать влітку, по доріжці за колітку. З теплим сонечком дружити, фрукти, овочі любити. Де кожен день ходить до річку, не боятися водички. На щеплення, ви чули? Це до нас. Я щеплень не боюсь, якщо треба, уколюсь. Уколовся і пішов. Це тільки моя гусь боїться, но коли йти до лікаря, особисто я привик, глядіш призя, сміюся і жартую. Туберкульоз, що це за хвороба така? Давайте розберемося. Ця інфекція страшна, паличка Коха дуже стійка. У сирі та маслі живе більше року, тому без щеплення ні кроку. Щеплення таке, що роблять з малку. Пологовім будинку і садку. 12-17 років часно, або хвороби не зустрілися на дитину. Віруси, бактерії – це збудники хвороби. І неслухняні діти їм дуже до вподоби. Такі вони на вигляд. Всіх запам'ятайте. Щоб з організму зникли, щеплення приймайте. Бо щеплення – це захист від кашлю і прася, від віспи, дифтерії. Вакцина треба ця! Товарищи, точно известно, хотите верьте, хотите нет, что спорт до сих пор повсеместно приносит пользу, а не вред. Считают солидные люди, и можно смело поверить им, что если здоровым не будешь, то будешь, скорее всего, больным. Поэтому снова и снова мы вам готовы повторять. Будьте здоровы, будьте здоровы, будьте без них парать.